Доброго дня! Сьогодні нас на мишку новогодню. З вами Князева Ольга. Я зробила цю мишку на замовлення. Замовили, щоб мишка була 40 см, новорічна, під ялинку. Довго думала, як її зробити, щоб вона ідеально вписувалась під ялинку. Зробила її таку, з таким мішком доларів. Вона сама теж дуже устойчиво стоїть. В неї ручки-ножки на проволоку каркас проволочний. Як завжди, користуюся із капрон синтепон. Ой. В неї такі ботиночки з сніжинками, помпончиками, носочки. Таке платічко в неї зроблено із сніжинками, але красно. В'язана шапочка, яку я сама зв'язала. Глазки, ріснички, ушки. Все робила сама. Така ідея гарна. Зараз покажу вам ззаді. Бачите, вона стоїть красиво. Ззаді в нас іде такий хвостик. В неї хвостик. Рік мишки, криски, патюка, як то говорить. Щура. Як хто собі бажає. А я говорю мишка. Вона мені ніжніше говориться, чим криса чи пацюк. Отаку мишку я зробила на замовлення. Заказчик, я думаю, буде задоволений. Я, звісно, відправила фотоотчотки. Ну, в житті вона ще бомбезніша, чим вона є на його. Може, комусь ідея понравилась моя. Може, хтось бажає, пишіть, я вам розповім, як робила. Може, хтось бажає замовити, бо це на замовлення можу повторити. Дякую, ставте класи, дякую за ваші просмотри. Хто, може, хоче, бажає, підписуйтесь на мій канал обзор, поки що. Не вкладаю, як я вам говорю. Мастер-класи поки не записую, поки записую тільки обзори на свої роботи, які я роблю зі своїми руками. Ідеї, фантазію свою втілюю, трошки ідеї моїх заказчиків, хто бажає, які вподобання їхні, я виконую в міру своїх можливостях. Дякую, до побачення, до слідчих обзорів.